Так освячують воду на водохреще у селі Іванківці Олешинського старостату. В кризі вирізали ополонку у вигляді хреста. Її прикрасили гіллям сосни. Протоієрей, настоятель парафії Василь Беренда, читає молитву. Розповідає про свято водохреще. Освячення води – це є символ сходження благодаті Духа Святого. І коли ми вмикаємо хрест, не обов'язково залізний хрест, може бути дерев'яний хрест, але саме символ віри нашої, тому що через хрест прийшла спасіння, прийшла радість світової. На святкуванні присутні 40 людей. Вони набирають воду після церемонії освячення. Чоловіки по черзі заходять в ополонку. Занурювався також Максим Павлов. Чоловік каже, робив це вдруге за життя. Відчуття – це неперевершення. Коли ти залазиш в воду, ти взагалі майже не очищаєш, да? А коли вилазиш, то прохолодно. Ну, на тілі зараз і взагалі в думках таке якесь як оновлення. Руслан Корольчук розповідає, на водохреще занурюється в ополонку щороку. Постійно. Вже більше 10 років я купаюся на водохреще. В морози, в добру погоду, в погану погоду. На березі рятувальники та медик, розповідає староста Олешинського старостату Валентина Базилюк. Сімейна медсестра амбулаторії номер 14 Аліна Зіняк каже, тут чергує під час купання. Щороку 19 числа на водохреща ми завжди є тут присутні. Тобто, як для надання невідкладної допомоги, ми завжди хтось є тут з амбулаторії. Усіх присутніх частують юшкою, варениками та гарячим чаєм з 20 видів трав, каже Валентина Базилюк. Вже впродовж 10 років тут люди купаються, тут люди в цій йорданівській водиці. Ну, ми в цьому році вперше, та як старостат. Після частування на березі ставу співають колядку. Ой, на річці, на Йордані, ой, на річці, на Йордані, золотий хрест вишиваний. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.